Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, ноги бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. В той час Ісус увійшов у храм і вигнав усі, що продавали і купували в храмі, і перевернув столи міняйлів і ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм, написано, «Дім мій домом молитви буде зватись, ви щините з нього печеру розбійників». І підійшли до нього в храмі сліпі та кульгаві, і він зцілив їх. І, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував. Уранці, вертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши край дороги смоковницю, він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя, і сказав до неї, «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися і говорили, «Як це смоковниця в одну мить всохла?» Сьогоднішнє Євангеліє ставить нас поруч з апостолами і поруч із їхнім запитанням. Як одне слово Господа може зцілити, і як одне слово Господа може зробити так, що ціле дерево від свого коріння всихає. Смоковниця, яка для святої землі є деревом дуже важливим, яке приносить плоди солодкі, плоди, яких вистачає для того, щоб, з'ївши один, не відчувати довший час голоду. Як може Господь зробити так, коли, щоб дерево всохло? Можемо сказати, сьогоднішнє Євангеліє насправді є Євангелієм, яке показує слово, силу Слова Божого. Господь проходить постійно в нашому житті. І постійно від кожного з нас в житті, бо за ділами будемо суджені, очікує і виглядає діл. Приходить до Єрусалиму, в Єрусалимі очищує храм, тому що хоче і знає, що будівля, яка є присвячена на культ Богові, для Бога, має мати гідне місце, гідне шанування. І має бути наповнена речами Божими, подібно як серце кожного з нас, яке є Божим, маємо бути наповнені Божими речами, тими, якими навчилися від Бога. Тільки тоді зможемо бути вірогідними, зможемо сказати, що ми справді є Божими, бо чинимо Божі діла. Ісус зціляє тих, хто потребує, дивиться, хто є в потребі, з однієї сторони очищує храм, привертає гідність культу святині, привертає гідність цього міста, так як це колись зробили Макавеї, натомість і повертає здоров'я, тому що показує, що людина є тим самим, тією самою святиною. Між будівлею, Божим храмом, а людиною немає жодної різниці. Як там, так і там святиться Господь. Як там, як в святині, так само і в людині перебуває постійно Бог. Але ми, які вже є святиною Божою, ми і подібні також до цієї смоковниці. І повз нас проходить щоденно Ісус, шукаючи плоду добрих наших вчинків. Господи Ісусе, прославляючи Тебе устами, хвалячи, виславляючи, подяку Тобі складаючи, просимо, дай нам також ласку, щоб ми могли виразити нашу віру, нашу надію і нашу любов, також і конкретними вчинками в нашому житті, у повазі до інших, у доброму слові, у благословенні для інших. Дай нам таку ласку, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.